Как вы спите по ночам? Почему никто не сидит за Иловайски да Бальцева? Почему спустя 5 лет мы так и не знаем имена убийц на Майдане? Чи не хотіли би взяти участь в експерименті і спробувати прожити на 1500 гривень пенсії хоча б місяць? Скільки грошей вам ще потрібно взяти з бюджету України, щоб наїстися? Куди поділися наші карпатські ліси? Чому не покарані прибічники Януковича? Чому війна досі не закінчилась? Добровольці і патріоти опинились в тюрмах. Бо для вас вони загроза? Чи пам'ятаєте ви таке слово, як люстрація? Яка ваша доля із незаконного копання бурштину? Вам не соромно?